Чи доречно у вапняну штукатурку додавати переліт для підвищення теплових характеристик стіни? Ні, Тетяна, ні. Якщо у вас є утеплення на фасаді, то за енергозбереження відповідає оцей утеплювач. Він дуже ефективний, в нього дуже велика товщина, і додавати спеціально переліт у штукатурку не потрібно. Не потрібно. Якщо ж ви займаєтесь реконструкцією будівлі, ви не можете вилазити на фасад, ви не можете його утеплювати, тоді дійсно можна використовувати інші варіанти утеплення внутрішнього. Я про це зазвичай не розповідаю, тому що треба робити розрахунки, і не можна без розрахунку починати внутрішнє утеплення. Біда може бути, тому що для внутрішнього утеплення використовуються дійсно гігроскопічні матеріали для того, щоб вони виводили вологу, котра там може кондиціонуватися. Тому що ви, коли утеплюєте стінку, у вас зміщається зона конденсації. Фасадне утеплення, внутрішнє утеплення. І ось, якщо ми подивимось на розріз, то, наприклад, коли звичайна штукатурка, лінія зони конденсації знаходиться ось тут, а коли ви робите внутрішнє утеплення, зона конденсації вже зміщається ближче до внутрішньої поверхні. І, тобто, ви зменшуєте об'єм вологи, котрий може накопичуватися в стіні без проблеми. Зрозуміло, тому і потрібно робити розрахунки. Ось, якщо вам не потрібно додаткове утеплення, не потрібно додавати перлит. Навпаки, якщо у вас звичайна штукатурка, то ваша стіна, вона працює як інерційний будинок. Тобто вся стіна разом зі штукатуркою знаходиться в теплій зоні, тому що якщо стіна утеплена до нормативу, то от в цій точці температура десь плюс 14 градусів. Тобто і штукатурка, і стіна працюють як інерційний елемент по вологі і по температурі. І тому чим плотніше буде штукатурка, тим гарніше. Зрозуміло? Тому не треба просто так додавати.